Три книги шрифтом Брайля для слабозорих дітей віком від 6 до 12 років постраждали вчора в обласній бібліотеці імені Тараса Шевченка під час затоплення. Ці книги в нас стояли на виставці, вони були на нижніх полицях, великим потоком якась вода, яка бризнула в читальний зал. От якраз пошкодила ці книги. Ми їх просто переклали з серветками, тобто, як то кажуть, надали першу допомогу для того, щоб волога забралася з книги. Як тепер щодо шрифту Брайля, нам треба консультуватися, тому що, як ви бачите, тут деякі друковані сторінки, вони розплилися. Ну, книги шрифтом Брайля, вони досить дорогі. Ми їх отримали благодійно. Підлогу читальної зали Хмельницької обласної дитячої бібліотеки заливає вода. Підручними засобами її вигрібають працівники. Під час зливи таке відео розмістила у соцмережах директорка. Шановні друзі, треба допомога усіх служб міста. Ніхто не бере трубку. Площа читального залу 100 квадратних метрів, каже Валентина Чернус. За лічні хвилини води у залі було на 2 сантиметри заввишки. Скільки ми не носили, вода тільки прибувала. І всі служби, до яких ми звертались, або було зайнято, а служба міської ради 1580 сказала нам, що є тільки одна аварійна машина у місті. Ми продовжували черпати воду, виносили її на двір, вона переходила ще до абонементу. Коли приїхала служба, значить, хлопці підійшли, роздивилися тут нашу систему сполучення, розповіли нам все і пояснили, що вода не встигала проходити. Бібліотеку підтоплює не вперше, розповідає директорка. Каже, така волога небезпечна для книг. Зливова каналізація у центральній частині міста побудована давно. Колектор по вулиці Свободи у зливу переповнився, каже головний інженер підприємства з ремонту та експлуатації доріг Володимир Шваєнко. Вчора було звернення від бібліотеки в 17:40 вечора, і коли дуже сильні зливи, постійно керівництво бібліотеки звертається, не поміщається вода в колектор. Коли повний колектор, фактично більший тиск води йде по дорозі і менший тиск з даху бібліотеки, він не може потрапляти вода. Вода стоїть у них в мережі, у них на даху і відповідно знаходить слабше місце, де протекти. На жаль, так. Щоб запобігти подібним ситуаціям в подальшому, Володимир Шваєнко обіцяє бібліотекарям мережі обов'язково прочистити і ще раз перевірити. Сьогодні працюю на вулиці Зарічанській, завтра заплановано у нас Свобода. Перевіримо, чи немає ніде такого великогабаритного сміття, яке би могло б пролізти крізь решітку і десь там створити перешкоду. Це не гарантуватиме 100% запобігання підтопленням, каже інженер, бо й інші мережі бібліотеки також потребують перевірки. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільні новини, Хмельницький.